Zest доповнить вашу програму краси. Знайди свій Beauty Zest. І друга пісня, яка звучала, це була пісня Imagine Dragons Believer. Джері Хейл. Джері, Believer. До якого злочину привела тебе саме ця пісня? Мені зараз 28 років. На сьогодні я вже 25 років займаюся музикою. І я весь шлях ось цей вигадувала, як би мені. Я завжди дуже хотіла пробитися і шукала для цього шляхи. І в якийсь момент я знайшла для себе кавери. Я почала робити спочатку там просто під фортепіано, потім я почала робити акапельні багатоголосні, бо я в хорі завжди співала, і мені це легко давалося. І от в якийсь момент, коли я стала блогеркою, мені пише одна компанія, один бренд і каже: в Київ приїжджають Imagine Dragons. Я думаю, ви пам'ятаєте цей величезний концерт на Олімпійському. І мені кажуть, ти хочеш до них за куліси? Ну, у мене просто, я втрачаю свідомість, потім приходжу до тями, відписую, що звісно, да. І у мене складається в голові геніальний план, суперстратегія. Думаю, так, після цього піду на X-Factor. Перед цим я зараз піду, познайомлюся з Imagine Dragons, перекладу їх пісню українською, потім на X-Factor це виконаю. Коли я це виконаю, люди прийдуть на мій канал, типу, прийде аудиторія. Коротше, я все продумала. Але в день, коли я випускаю цю пісню, її видаляють з мого каналу. Типу, за порушення авторських прав. Отак. І все. І у мене руйнується на той момент, як мені здалося, життя. Зрозумієте, у мене було 200 відео, 200 каверів на каналі. Тобі знесли канал? Так. Ах! Не просто пісню, а взагалі. Весь канал? Весь канал? Абсолютно. Я просто постала перед фактом, типу, все, канал знесено. І тоді я згадую, що я незадовго до того йшла вулицею і казала, господи, що ж мені таке зробити, щоб я вже перестала ті кавери робити, щоб я почала свої пісні писати. Проходить зовсім трошки часу, я пишу охрану отміну і стає. Клас, крута історія. Тобто ця пісня змінила твоє життя. Саме Believer ти завантажила на YouTube перед тим, як його знесли і просто видалили. І якщо б не ця пісня, ти б, можливо, б не стала тою Джері Хейл. Тому, насправді, і да. не почала б писати так. сама пісні. Клас. Абсолютно так. Це класна і я спочатку думала, що мораль в тому, що коректно ставте, формулюйте свої бажання, а тоді думаю, ні, все одно, типу, якісь вищі сили зроблять так, щоб сталося те, чого ти насправді прагнеш. Тому просто мрійте. Зовсім скоро ви відправитеся з Альоною на Євробачення. А хто написав пісню? Я писала свої частини музичні, Альона писала свої частини. Ви дві окремі взагалі артистки з Альоною Альоною. І тут треба стати в цьому дует. Весь кайф. Як співіснувати двом самостійним артисткам в дуеті і розумітися? Ну, я не можу читати реп, тому ми чітко одразу все розділили, все стало на свої місця. Вона читає. Давайте поаплодуємо і побажаємо успіху і перемоги. Дякую. Перемоги. Дякую. Давайте подивимося, хто здогадався, що ця пісня саме Джері. Здається, і всі? Здогадалися. Ні, здогадався Михайло. Правда. І Решетників.